право мати голос, право мати бачення нашого майбутнього. Я звертаюсь до всіх. До всіх, хто зараз, до всіх киян. Підходьте. Тільки разом ми зможемо відстояти право жити в вільній країні. Зараз нас хочуть розігнати. Декілька тисяч «Беркуту» спецпідрозділів підтягнулись зараз до Майдану, хочуть розігнати. Після цього влада взагалі загубила будь-який шанс нормально, цивілізовано говорити. Я впевнений, що ми відстоїмо наше право. Нас 46 мільйонів українців. І я впевнений, кожен хоче з нас жити в вільній країні, а не там, де затикають рота кійком поліцейські. Вимагати відставки не тільки уряду, а відставки президента.